Спортивний арбітражний суд в Лозанні дискваліфікував іспанського велогонщика Альберто Контадора на два роки за порушення антидопінгових правил. Крім того, контадор позбавлений звання переможця де Франс 2010 року. В результаті золота медаль велогонки дісталася Анді Шлеку. Проба Контадора, взята під час знаменитої велобагатогонки, ще 21 липня 2010-го дала позитивний результат на препарат Кленбутерол. Тест показав наявність лише 50 пікограмів. Це в 400 разів менше того об'єму, при якому Кленбутерол починає дійсно допомагати спортсмену всерйоз. Виправдання гонщика Національною федерацією також викликало невдоволення всесвітнього антидопінгового агентства. Розгляд затягнувся. Рішення арбітражки у справі контадора неодноразово відкладалося. Контадор є наразі найсильнішим велогонщиком світу у послужному списку 27-річного спортсмена. Три перемоги в Тур де Франс одна на Вуельті і одна на Джиро-Діталії. Раніше він ні в яких допінгових скандалах помічений не був.